Зателефонували нам звідти, сказали, що у нас є перший загиблий. Ми в це не повірили, тому що це ще не було таких вистрілів. Кашкет, тактичний ліхтар та світлини з сімейного альбому. Це все належало капітану спецпідрозділу «Альфа» Геннадію Біліченку. Серед речей – посвідчення, з яким військовий був в останньому бою. Геннадій Васильович прийшов на роботу в управління Служби безпеки України в 1995 році. Працював на посаді оперативного водія відділу А, пройшов шлях від прапорщика до офіцера. Людина чесна, принципова, небайдужий до роботи. Геннадій Біліченко першим серед працівників СБУ загинув на сході України. То було 13 квітня 2014-го під Слов'янськом. Бойовики розстріляли 5 альфівців, серед них був капітан Біліченко. Це сталося під час 180-го бойового завдання. Хлопці виконували бойове завдання, що стосується прикриття нашого керівного складу під час перемовин, які намагалися проводитися з терористичною групою так званого «Стрілкова Гіркіна». І нічого не передвіщало лиха. Щороку в день загибелі альфівця родина, співробітники та побратими збираються на цвинтарі біля могили капітана. На честь загиблого героя в обласному центрі організовують спортивні змагання. У Щербанях відкрили меморіальну дошку на честь Геннадія Біліченка. Нагадаю, із початку антитерористичної операції на Донбасі загинуло 25 працівників Служби безпеки України. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.